Щотижня на українських дорогах, за даними Міністерства внутрішніх справ, гине від 38 до 50 людей. Аби зменшити кількість аварій, Верховна Рада ще у серпні 2015-го ухвалила закон про фото- і відеофіксацію порушень правил дорожнього руху. Тоді юристи розкритикували документ, мовляв, він зазіхає на конституційні права українців. В результаті нововведення відклали на тривалий час. Лише у березні 2019-го міністр внутрішніх справ Арсен Аваков згадав про необхідність встановлення відеокамер на дорогах і пообіцяв завершити цей процес до березня 2020-го. І ось на своєму блозі очільник МВС анонсував повноцінне введення автоматичної фото-відеофіксації порушень правил дорожнього руху по всій країні. Пише, що необхідні законодавчі акти для цього вже готові, залишилось провести лише технічні тести. В ближайшие дни мы объявим о начале переходного периода. Первые 45 дней камеры фото-видеофиксации будут работать в режиме информирования и предупреждения. Затем полная процедура штрафов и наказаний с наращиванием количества камер по всей стране. Вы к этому готовы? Надеюсь, что да. Ми ж спитали у водіїв, чи готові вони, аби за ними стежили за допомогою камер, і чи вірять, що кількість аварій справді зменшиться. А что поменяется? Ну, это в голове должно меняться, а не в штрафах, не в этом самом. Хотим Европу, значит, надо начинать себя и без видеофиксации и всего остального. Были прецеденты, когда была видеофиксация, присылались, так сказать, письма счастья людям, которые совершенно к этому не имели никакого отношения. И даже вплоть до того, что, в принципе, были такие факты, что серия, то есть номер, буковки не совпадает, а письмо пришло. Поэтому, в принципе, я за то, чтобы была система видеофиксации, но немножко ее нужно доработать. Навряд ли что-то изменится. Вот нещодавно, ну, есть камера видеофиксации на мосту метро. Але как гоняли набережною, так и гоняют. До чого ви будете готуватись? Ну, дивлячись, з якого боку. Мабуть, до гіршого. Юристи цілком розділяють побоювання водіїв. Як у 2015-му, так і сьогодні позиція експертів не змінилася. Кажуть, система фіксації має чимало недоліків і наводять конкретні приклади. Якщо камера зафіксувала порушення, то людина, яка його вчинила, не зможе його оскаржити на місці, особливо коли йдеться про спірну ситуацію. Єдиний спосіб – довести свою правоту через суд. Ще один мінус, кажуть фахівці, трактування порушень у правоохоронних кабінетах. До того ж, система спостереження може нівелювати презумпцію невинуватості, адже штраф накладається не на водія, який порушив правила, наприклад, перевищив швидкість, а на власника автомобіля. Камера фіксує номер машини і потім в базі знаходить власника. Саме йому надсилається постанова. Тож є ризики, що людина буде нести відповідальність за те, чого вона не скоювала. Ще в 2010 році Конституційний суд визнав тоді таку практику неправильною, неконституційною. І тоді сказав, що є принцип індивідуалізації відповідальності, і конкретна особа, яка вчинила правопорушення, повинна нести за це відповідальність. Однак система автоматичної фіксації, яка сьогодні планується до запуску, вона передбачає, що мене можуть притягнути до відповідальності лише на тій підставі, що я володію якимось майном. Зрештою, кажуть експерти, наводити лад на дорогах таки потрібно, але не ціною порушення прав людини. Як саме працюватиме система спостереження, анонсована Арсеном Аваковим, стане зрозуміло вже за півтора місяця. За цей час у МВС обіцяють встановити камери по всій країні.